Родина мніла до Валену, а їла до Барселони к моржі. Мніли готел у моржі, а сі 5 минут пешки. Так плавали кожний день, а в моржі видели різні хезкі рибічки. Барселона ма багато історії, так родина кожен день навштівала різні пам'ятки. Наприклад, замки, огради, загради, а такі найзнаміші Саграда Фамілії. Вечір йшли до ресторації, скусили нове їдло. А то було годні морських плодів, риби, а родичі охутнали сангрі, а діти пили овочні лимонади. Так то була моц хеска, весела довалена, а вспоминали на ній іще моц довго.